Відсутність чіткої судової системи немов повернули українців в буремні бізнес-розбірки 90-х. Через суди вони не можуть боротися, через правоохоронні органи не можуть боротися. Бізнесмен на прізвище Село теж стає жертвою, але професійного кілера і теж, як і Соболєв, має стосунки з окупованими територіями. Ігор Сало володіє фармацевтичними компаніями. Є замовні вбивства, які з атошниками не пов'язані. От, наприклад, зараз був замах на бізнесмена Сало. Ну, він абсолютно зроблений, скоріш за все, якимось, я думаю, кілером з Росії з огляду на характер цього злочину. Замах на його вбивство міг би війти в книжку найкмітливіших убивць. Його мерседес підривають просто в дорозі. Авто зупиняється на червоне світло, і за 15 секунд мотоцикліст встигає під'їхати в притул і покласти щось на капот. Від ударної хвилі розриває не лише дах авто, але й дахи поліцейських. Такий почерк точно не в колишніх військових. Вживаються усі заходи щодо встановлення та затримання усіх осіб. Бодігард Сала загинув на місці. Постраждали і прості люди, які їхали поруч. Мішень кілера виживає. Чому його хотіли вбити, доводиться сьогодні тільки здогадуватися. Схоже на бандитські розбірки. Економічна криза, політична криза і, безумовно, війна. Коли відбувається абсолютна руйнація владних інституцій, і чиновники дозволяють собі те, що не дозволено. І хоч виконавців та організаторів в половині таких випадків знаходять, то замовників – ніколи. А також убивць бізнесмена Олександра Ряжина, директора спортклубу Тараса Зиновенка, черкаського депутата Бенусова, чеченської активістки Аміни Акуєвої, яких впритул розстріляли просто на вулиці, так і не знайшли досі. На жаль, це сьогодні дуже велика проблема в нашій країні. Криміногенна ситуація погіршується, і це залежить, безумовно, від соціальної ситуації в країні. От нардеп Сергій Тарута в ноту теми розмови розгулює коридорами парламенту з травмою. Поломана рука. Напад хоча б? Ні, це не напад. Дещо знітившись, парламентар зізнається, що сам не раз ставав об'єктом політичних замовлень. Дійсно, два рази були замовлення, була інформація, що хтось це замовляв, це була проблема бізнесу, проблема, коли я на Азовсталі був директором зовнішньоекономічної діяльності. Мулькою в оці персона Тарути не даватиме спокою тим, чиї імена нардеп, усміхнувшись, вирішить не називати. У всякому разі поки що. Підпалювали дім, слава Богу, сусіди тоді допомогли і швидко ми це погасили. Але самі великі виклики були, коли я став губернатором і два місяці за мною їздили, намагалися захопити дві великих машини. Там в кожній машині було по 20-25 бойовиків, оце постійно за мною в Донецькі ганялися. Хотіли захопити. Але навіть до сьогодні впевнений у безпеці себе не відчуває. Тому в мене є пістолет, я гарно стріляю, особисто в мене немає охоронців. На запитання про заходи безпеки членів депутатських родин опоблоківець Шуфрич і зовсім вийде з рівноваги. Як ви думаєте, зараз вам про це розкажу? І у світлі останніх подій це можна зрозуміти. Адже сам нардеп з молодою дружиною ростить донечку, який тільки нещодавно виповнився рік. Ви ж розумна людина і розумієте, що я зараз на це питання вам не відповім. Заходи безпеки сьогодні є. А от Яценко Антону сьогодні не до власної безпеки. У мене немає охорони, ніколи не було. Ніколи серйозно не користувався. Ще пак, тоді як колеги по сесійній залі голосують проти його корупційних тендерних майданчиків, голова нардепа забита точно не охороною. Вважаю це недемократичним і незручним. І плюс дорого, і плюс і так далі. Ну а навіщо вам охоронитися? Що прямо людина так боїться, там, що прямо за свою шкурку. Тоді як у Київраді Кличка оголошують цілі тендери на охорону депутатських тіл, цей депутат Верховної Ради готовий ризикнути. Мабуть, треба робити якийсь реєстр людей, які потенційно можуть бути, ну, як кажуть, до цього мати відношення. Наприклад, там
повернувся там в зони АТО людина, потребує психологічної реабілітації. І тоді, як дехто з чиновників покладається більше на Всевишнього, що на все Божі волі, і вдає із себе супергероїв, у мене нема охорони, ніколи не було. Світська левиця Маша Фокіна добре пам'ятає час, коли бодігарди були їй за ліпших подружок. І тут знову не обійшлося без політики. Я зі школи одна не могла прийти. Я завжди ходила з охороною. Я навіть в ліфті не могла спуститися. Це вже потім вона буде розважати перших політиків країни. Але я виступала перед всіма політичними діячами. Та доти така політична близькість для Кралі з непростим корінням матиме зовсім інший ефект. Мій же дідусь все-таки прем'єр-міністр. Онучка першого прем'єр-міністра України Вітольда Фокіна на власній шкурі відчує натиск політичних лещат, які буквально поставлять під загрозу життя ледь не кожного члена її родини. Я сама не могла спуститися на поверх нижче. Мене завжди чекав водій. Він спускав мене вниз. Коли мені мама вперше дозволила самій проїхати з ліфтом, це був справжній кайф, наче подарунок на Новий рік. І такі заходи безпеки були більш ніж небезпідставні. На дідусі були покушення. На дідуся були скоєні замахи. Все-таки я з політичної родини, тому за мене усі дуже турбувалися. Ну, не дуже переживали. Донецька історія Соболєва з її столичною кульмінацією йому наче відголосок з минулого, щоправда, особистого характеру. І об'єктивні деталі в таких особистих стосунках загалу навряд чи будуть відомі. Але найстрашніше, що страждають в таких кримінальних розбірках ні в чому не винні люди.